Магазин одягу в центрі міста Жашків пропонує футболки від 45 гривень, джинси від 145, а також світера, реглани, туніки, спортивні костюми та куртки і багато іншого за більш ніж прийнятними цінами. В асортименті одяг як для чоловіків, жінок, так і великий вибір сучасних молодіжних моделей. Товар щотижня оновлюється. Магазин знаходиться на території ринку в центрі міста Жашків. Працюємо щодня з 8 до 17 години. У нас ви купуєте, не переплачуючи.